Канал, яким в Україну з Європи завозили крадені мотоцикли, перекрили поліцейські в Чернівцях. Місцевий хлопець зберігав у своєму гаражі 25 мотоциклів і запчастини до них. Вартість окремих моделей – десятки тисяч доларів. Серед знайденого є навіть водний мотоцикл. Звідки техніка, пояснити правоохоронцям парубок не зміг, та й документів на неї не мав. Тож мотоцикли правоохоронці вилучили. Вказані мотоцикли були викрадені в країнах Євросоюзу та перебувають в міжнародному розшуці. Поліцейські встановлюють походження вилученого автотранспорту, канали його надходження до України та осіб, ймовірно, причетних до вчинення даного злочину.